Доброго ранку! Guten Morgen! Мене звати Мар'яна Лазорко, а це рубрика «Слово дня» у файному ранку. Сьогодні ви дізнаєтесь німецькі фрази для використання в лікарні або у лікаря. Якщо ж, подорожуючи, вам потрібно відвідати лікаря, то наступні фрази стануть вам у нагоді. До німецьких лікарів прийнято записуватись завчасно, тому, зателефонувавши у клініку, запитайте. Kann ich einen Termin vereinbaren? Чи можу я домовитись про візит? Якщо це можливо, попросіть, щоб це було so bald wie möglich. Якомога скоріше, оскільки записати вас можуть і за півроку до візиту. Коли до вас підбіжить небайдужа людина, попросіть її. Bitte, rufen Sie einen Arzt! Будь ласка, покличте лікаря! Коли ж ви нарешті побачили людину в білому халаті, вам може стати ще гірше. Але все ж, намагайтеся пояснити, що з вами сталося. Ich fühle mich nicht gut. Я почуваюсь погано. Mir ist übel. Мене нудить. Ich habe Schmerzen. Мені боляче. Ich habe Kopfschmerzen. Мене болить голова. Ich habe Halsschmerzen. Мене болить горло. Ich habe Rückenschmerzen. Мене болить спина. Ich habe Erkältung. Я застудилася. Ich habe Asthma. У мене астма. Якщо ж фахівець уже визначився із діагнозом, ви можете зазначити. Ich nehme Medikamente. Я приймаю ліки. Якщо ж він уже виписав вам рецепт, можете запитати. Wo finde ich die Apotheke? Де я можу знайти цю аптеку? Підете ви туди чи ні, діло ваше. Але пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Gesundheit! І я бажаю вам Gesundheit, здоров'я та гарного дня. Schönen Tag noch. Па-па!